Вітаю, ви на каналі TVI. Це окрема думка. Ми будемо говорити сьогодні про останні події в країні. Ми хотіли би, щоб всю ситуацію з арештом людей, винних в розстрілі мирного населення під час так званої революції гідності в Києві, сьогодні прокоментує народний депутат України Геннадій Москаль. Доброго дня. Доброго дня вам. Вся ця, власне, ви коментували іще до того, як ми, як була оприлюднена інформація про сімох винних. Що вам відомо, можливо, більше, хто ті люди, і власне, чи не буде спростування їхньої провини, їхньої вини? Ну, ви знаєте, я рахую, що сьогодні вина, в першу чергу, керівництва Міністерства внутрішніх справ. Справа в тому, що прийде нова команда, прекрасно бачучи відеоряди, які показували і ваш телеканал, і всі провідні українські світові телеканали, що стріляли то працівників форми, які їх треба було ідентифікувати. Хто це? Альфа СБУ чи підрозділи внутрішніх військ, чи Беркуту, і якщо з Беркуту, то з конкретно якої області. І в першу чергу треба було опечатати всі склади, де знаходиться зброя, нікому не видавати зброю, вилучити всю документацію, виставити охорону. А ту зброю, яку потрібно людям для несення служби, взяти з резервних складів. Зброї сьогодні достатньо, тим більше автоматів Калашникова, пістолетів Макарова. Це сьогодні в Україні є в достатній кількості. А якщо нема, то є в Вінниці Форт, він виробляє таку ж саму вогнепальну зброю. Це не було зроблено, цим і скористовувалось керівництво Київського Беркуту і окремі її працівники, які просто забрали з собою 23 автомата, снайперські гвинтівки, забрали, тому що 12 убитих є 20-го числа прямо на Майдані з, будемо казати, ну, дроб'ю, як мисливською, значить, а вони використовуються в такому, ви підіть сьогодні в любий зброярський магазин, який продає зброю, є Форт 500, це двойного призначення мисливська рушниця. Вона може використовуватись для полювання 12 калібрів, а може використовуватись з такою насадкою, де відстрілюють кулі, які мають гумові несмертельної дії. Тому ніхто це не зробив. От рахуйте, сьогодні зброї немає. Тих зразків, чомусь ті зразки, якщо людині, яка проходить службу в любої, в армії, чи в Службі безпеки, чи в Міністерстві внутрішніх справ, чи в других військових формувань, де дозволено носити зброю, зброя має бути відстріляна. І куля, а також гільза, мають бути в спеціальній кулегільзотеці Науково-дослідно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України. Але чомусь і кимось була дана команда, хай вони лежать по підрозділах. Ну, чомусь і кимось. Так, вони теж викрадені. Тобто нема з чим сьогодні зрівняти. Да, там є 6 куль автомата Калашникова, які експерти ідентифікують, яка випущена з одного автомата Калашникова. А де ж той автомат Калашникова? Наскільки я знаю, по цій справі там є поарештовано по другим справам, а по цій справі заарештовано троє. Це два бійці одного із рот Київського Беркуту, а також командир Київського Беркуту. Ну, наскільки я знаю, командиру Київського Беркуту, оскільки він був в той час на нараді, коли проходили ці всі розстріли, значить, йому інкримінують недбалість, що була викрадена зброя, значить, а ті два давали покази, що вони стріляли, значить, а з чого стріляли? От хтось приніс автомати, ми постріляли, а потім комусь віддали, значить, ну, а сьогодні прийшли адвокати, і в камері ж там сидять люди не дурні, значить, кажуть, куди ти стріляв? В
воздух стріляв. Так вони сьогодні так і кажуть, що ми стріляли в воздух. От все, що сьогодні, будемо казати, є, значить, зброї нема, документації нема, тих, будемо казати, талонів, по яких вони отримали зброю, нема. Журналів видачі зброї і журналів прийому зброї нема. Самої зброї нема. І людей теж нема. Разом з командиром «Беркуту» вони всім помахали рукою. Дехто... Дуже дивний випадок, що ми вчора розглядали на комісії. Вони вже давно працюють в поліції Криму, в поліції багатьох областей Російської Федерації. А сьогодні їх ніяк не можуть звільнити. Вони в розпорядженні знаходяться, значить, бо їх не можуть знайти таких. Вибачте, як вже знайти? У нас є дехто конкретно працює і на такій посаді. А, от зброю повезли з Криму, так. А куди вона вже пішла? З Криму. Ну, добре. Сьогодні ніхто... І тоді як не встановить вже, але не, встановить, не, встановить, да. Не хоче або не може, це вже інше питання. Це, я рахую, халатність, це потрібно було. Ну, рішили так, що має прийти політик. От ми маємо наслідки. Ну, було ж вирішено, і весь парламент готов був проголосувати за Ярему, як за міністра внутрішніх справ. Я думаю, щоб такої ситуації не було. А чому не хватило сили духу, політичної волі? Чому не проголосували? Ну, якби голосували за кожного окремо, то пан Аваков би не пройшов. Угу. Значить, тому що не тільки я, а я знаю, ну, фактично фракція вся була готова підтримати Ярему, то там не було ніяких... Ну, включили пакетом. Включили пакетом. Всі прекрасно знали настрої, там би не прийшов не тільки Аваков, там би прийшли, не прийшли і деякі інші міністри. Значить, ну, коли наше ж політичне керівництво ж теж діє на упередження, от воно здало пакетом. Ну, а за пакет як? Голосуєш? Не голосуєш, значить, ти не підтримуєш генеральну лінію партії. Геннадій Москаль, народний депутат України, сьогодні висловлює свою окрему думку на останні події в Україні. Ми повернемося в цю студію буквально за кілька хвилин. Залишайтесь на ТІАЙ. Народний депутат України Геннадій Москаль сьогодні висловлює свою окрему думку в нашій програмі на каналі ТІВІ. Ми говоримо, власне, про останні події. Я не можу не запитати вас про долю і хід антитерористичної операції, багато анонсованої. В цій студії був журналіст, письменник і великий знавець техніки інформаційних війн Геннадій Почепцов, який сказав, що насправді будь-яка військова операція, тим більше війна, мала би завершитися впродовж 2 тижнів, тому що всі патріоти за 2 тижні стають пацифістами і просто втомлюються від війни. Аж раптом ні. Ми маємо справу з антитерористичною операцією такого особливого зразка. В чому її ефект і ефективність, скажіть? Ну, я не знаю. Я всі... дивився, навчаюся ще в Радянському Союзі, в Академії Міністерства внутрішніх справ України, ми могли спокійно в Москві в спецбібліотеці отримати і почитати любу антитерористичну операцію. До речі, таких заколотів в Радянському Союзі і повстань було багато, тільки тоді був один державний канал, який тільки показував позитив, негатива. Не можна було радянській людині слухати. Але такої затяжної антитерористичної операції не було. Ну, за 22 роки незалежності в нас їх взагалі не було. Ну, а коли прийшло, мені кажеться, що ми десь так, як зайшли, як колись сказали, що як радянські війська в Афганістан, ми прийшли временно, но надовго. Значить, єдине, я просто боюсь, щоб ми просто не вийшли так, як Громов вийшов
з понуреною головою, хоч там сигналили з прапорами, але вийшли не переможцями. От я хотів запитати. От в чому питання? Питання в тому, що це як мокре горить, іде ця антитерористична організація. Я не то, що там дивлюсь українські канали чи російські канали. Я працював головою Луганської обласної державної адміністрації. Це частина Донбасу і частина, де проходить ця антитерористична операція. Ну, вони окопалися по лінії тих районів, які завжди були проукраїнські. Це Білокуракіно, це туди Сватово, туди Троїцьке і далі, і тому подібне. Це північна Луганщина, яка займається в основному аграрним. Там немає ніяких великих промислових підприємств і нічого. Населення там розмовляє на українській мові. Це тільки Єфремов може казати, що вся Луганщина говорить тільки по-русски. Правда, там трошки суршик, але в школи українські, дитячі садочки українські. От вони так стали. Адміністрація переїхала в Сватово, обласна державна, на 4 райони. А там є такі райони, як Мілівський, кажеться, 15 тисяч населення. Взагалі недоречно їх утримувати. Там госапарата, держапарата більше, ніж самих проживаючих. І на одну корову ми там рахували щось 18 працівників управління сільського господарства. Ну, справа не в тому. Обласне управління переїхало в Старобельськ в еміграцію. Значить, а в Луганськ, мені люди розказують, вийти неможливо. Значить, грабують, крадуть машини, квартири, ноутбуки забирають дітей, в жінок мобільні телефони. Все, що можна. Тобто, пішла політика в одну сторону, значить, мародери, кількість ранніх судимих на 10 тисяч населення завжди у Донецькій, в Луганській області був більший, ніж у центральних і західних областей так, України. Це таке часи воровської маліни, це називається? Да, ну ніякої міліції немає. Тобто є якась міліція створена Лугамби, як сьогодні називають Луганську область. Значить, чим вона займається, які вона має повноваження і в межах яких законів вона діє? Закону міліції про Україну? Мабуть, ні, тому що вони не признають Україну. Ну, знайшовся такий Івакін, я його знав, просто, ну, як його сьогодні зрадник сказати, значить, який, до речі, от був привезений в Луганськ з Харківської області, ще колишнім міністром внутрішніх справ паном Смірновим, який очолював УВС Луганської області. От він крутився і оце знайшов себе і знайшов себе, чи знайшли його, чи він собі знайшов. Ну, ці він... люди можуть визнавати або не визнавати власне українську владу, однак вони діють на за конституцію на території України. Так суди нема. Судді попряталися, не виходять на роботу. Прокуратура не діє. Бо або захоплена, або прокурори там, де не захоплена, бояться виходити на роботу. Яка є влада? Влади немає. Ну, і ми бачили в Краматорську тих мирних жінок, які погрожували. Ну, цим епізодом про мирних жінок ми не виграємо антитерористичну операцію. Ну, не можна це крутити, можна показати раз, два, три. Ну, коли це показують як єдине велике досягнення, що вже жінки... терпець урвався якихось там знахаблілих, а скоріше всього п'яних повиганяли. Повиходили всі наркомани, значить, гопники, інший кримінальний елемент, тому що ніхто з ними не бореться, вони не відчувають для себе ніякої небезпеки. Противостояння ніякого нема, тому ситуація дуже жахлива. Я говорю просто з людьми, у мене дуже багато знайомих є з тими, якими я працював. Ну, багато вивозять там дружин, сім дітей, але залишаються вдома, бо зразу мародьори все заберуть, вивезуть, як було тут у нас в Києві,
Сразу. А ми з вами після 21-го, 22-го, 23-го, 24-го лютого, поки влада трошки ми з вами говорили насправді напередодні цього злощасного референдуму в Криму, і ви, я не знаю, чи можливо використовуючи інформацію внутрішню, яка у вас є, або свою політичну інтуїцію, ви сказали, що з Кримом нам треба попрощатися. Тоді це пролунало як якась певна крамола, але працюючи справа в тому, що такий космополіт. Так. Я не там не народився. Я народився на Західній Україні, так, але я більше свого частину життя попрацював на Східній Україні, Південній Україні, на Центральній Україні. Тому я 3 рази працював в Криму. Так. 2 рази заступником міністра, начальником головного тире і представником президента. Але ви працювали на сході, використовуючи свій досвід. Що тепер відбувається? Влада здає схід? Влада, ви розумієте, я думаю, що все-таки скористалися безвладдям в Україні. Так. Ніхто не хоче дати команду ФАС. Тобто щось наступають, от читаєш рано, от з якимось тривогою тільки просипаєшся, йдеш до інтернету. Наші розгромили блокпост. Але що таке блокпост? Ну це дві мішка з піском і машина гравій. Розгромили. Питання в тому, слухати. Так ми виграємо чи ми програємо? Поговоримо про це одразу після невеличкої реклами на каналі ТВІ. Залишайтеся з нами. Геннадій Москаль сьогодні висловлює свою окрему думку на каналі ТВІ. Народний депутат України Геннадій Москаль сьогодні в студії каналу ТВІ. Власне, не зрозуміло і нам хід антитерористичної операції, але ми говоримо з вами ще напередодні президентських виборів. Так, то і питання так, в тому, хто буде що гарантувати сьогодні безпеку. Ніхто не хоче дати команду ФАС, МВС, СБУ і внутрішні війська, і зібрати всі тут спецнази у нас, навіть податкові є спецнази, щоб не лякали платників податків масках, а пішли туди, повоювали. Все зібрати, що є, і як колись в радянських фільмах бере, значить, перший кобуру політпрацівник і з криком «Ура!» біжить. Ну, у нас може пробіжати кілометр, оглянутися з окопів не вийшло ні МВС, ні СБУ, ні внутрішні війська. Всі чекають виборів президента. Але хто гарантуватиме безпеку? Хто? Ну, ви знаєте, прийняття політичних рішень, так, це є, а що може бути, а що потім буде, а хто прийде, а хто прийде, а хто, а як, а що, а от чого, виберуть президента, от зараз президент приходить з купою проблем. Економічних, соціальних, і ще, я вже не кажу про окупацію Криму, значить, рахуйте, що зараз все про виробництво
падає, значить, катастрофічно. Явно падає промвиробництво, падає і експорт. Бо основний експорт у нас – це ж метал. Але це... ви пропускаєте, що вибори у такий спосіб будуть зірвано, тому що ніхто не ризикне прийти на виборчі дільниці на Сході? Ні. У нас така демократична конституція, де написано, що це право виборця. Значить, не прийшов, не прийшов. Значить, міг завтра Центральна виборча комісія скаже, що ти міг поїхати в Дніпропетровську область, чи в Херсонську, чи куди там. Ні, ні, почекайте, справа пане генерале, що... але виходить, що прийшов, не прийшов, це означає, що цей безлад на Сході не закінчиться ніколи. Ну, під дулами автоматів ніхто нікого не буде водити на виборчу дільницю. Друге, це є вільне волевиявлення кожної людини. То, що не були створені, не могла держава створити умови, ну, вони скажуть, що це незалежно від причин. Значить, тому що, кажеться, в нашій країні... Є інші республіки, які не передбачені Конституцією. Донецька Народна Республіка, Луганська Народна Республіка. Всі ці останні звернення Рената Ахметова, я ще хочу сказати. Я хотіла, щоб звернення Ахметова. Кого я не питаю з таких авторитетних людей, хлопці, що ви сидите з ПТ? Ну, вся Україна на вас дивиться і не може зрозуміти. Ну, вони, їм допомагає мирне населення. Да, дійсно, є ще психоз, який не пройшов у багатьох в Луганщині, в Донеччині, незважаючи на тяжку і політичну, і криміногенну, і бойову. Але, вибачте, мирне населення – це то, який тримає нейтралітет між антитерористичними силами і бойовиками, терористами. А якщо мирне населення, то яке воно мирне? Якщо воно кидається і йде там витаскувати з бронетранспортера, то це не мирне, це є соучасники терористів. Чому, коли на Грушевського так розганяли і стріляли гумовими, і шумовими гранатами, і сльозогінним газом. У нас 6 бабок можуть лягти коло танка, значить, і танк далі не поїде, бо от бачите, мирне населення. Так, відтягніть мирне населення, хай йде додому варе борщ дома чоловікове, а не мішає військовим проведенні. Тому... Рената Ахметова, відносите ви до мирного населення? Чи до людей, які все ж таки можуть впливати на ситуацію на Сході? Ренат Леонідовичу, тут мені кажеться, що вони зробили велику дурницю, бойовики. Вони ж пішли захватити Донецьку залізницю. Явно ні одне підприємство в Донбасі не буде працювати. Наприклад, якщо у Ахметова є Краснодон уголь, да, який дає коксуючі вугілля, а на до виплавки чавуну потрібно тільки коксуюче вугілля, то явно воно має возитися залізницею. Щоб давати на експорт продукцію, тому що метал в основному йде на експорт, тому що сьогодні в Україні нічого не будується і попит на метал високого немає. Значить, потрібна залізниця. Тобто вони взяли, наступили, ну, будемо казати, на кислород, який перекриває не особисто Ахметов, він перекриває сотнями, тисячами працюючих на підприємствах, і від якого фактично залежить доля кожної людини. Тому любий, будучи на його місці, поступив би аналогічно так. Якщо це вже не є спасання свого бізнесу, це є спасання тих людей, які повірили, які прийшли на підприємство, які працювали. І завтра вони скажуть, ну так, вибачте, при чому тут? Ви там йдіть собі, виясняйте в політичних стосунках, а не займайтеся дурницею. З чого, якщо людина не заробить гроші, а місцеві бюджети на 80-85% є з прибуткового податку з громадян, якщо громадяни не заплатять
платять прибутковий податок, то місто ні Донецьк, ні Слов'янськ, ні Краматорськ не зможуть розвиватися. І Донбас нас не кормить. Ну, навряд чи терористи про це думають. Давайте, дуже мало часу у нас, пане Геннадію. Є давно. Це ми зрозуміли. Дуже коротко. Якщо, якщо вибори під загрозою на сході країни, як це може позначитися на загальнонаціональній кількості голосів, які ми будемо підраховувати? Ніяк. Якщо в Донецькій області будуть працювати хоч один виборчий округ або декілька дільниць, і в Луганську, значить, ЦВК є достатньо по нинішньому закону про вибори президента даних для того, щоб признати вибори, які відбулися. Геннадій Москаль, сьогодні народний депутат України висловив свою думку стосовно останніх подій в Україні. Я дякую за довіру до каналу ТВ. Зустрінемося завтра. Усі ж, Боріна, все добре. Що я вам скажу?